обійми, прощання та сльози. Все буде добре, Вань. Да? Не будеш скучати? Буду. Попереду в Івана подорож у 1800 кілометрів від домівки. Вже за лічені хвилини хлопець їде до Італії. А в яке місто їдеш? Неаполь. Мати Івана Наталія розповідає, вони уродженці Запоріжжя. Спочатку Великої війни її чоловік пішов боронити країну. У серпні 22-го року загинув. Аби підтримати Наталію та інші родини, італійський благодійний фонд «Пуер» влаштовує поїздки за кордон. Жінка каже, вже втретє відправляє сина на відпочинок. Там на нього чекають канікули без тривог і переживань. Ми дуже впевнені в цій організації, тому що дуже все надійно, дуже все добре організовано, тому зовсім не страшно. Лише таким способом ми можемо дати їм змогу відпочити. Вперше за кордон їде Поліна. На неї вже чекають у Болоньї. Від поїздки дівчина очікує крутих емоцій, там просто побачити країну, тому що я не разу не була. Італійський благодійний фонд «Пуер» вже понад 30 років займається оздоровленням дітей. Раніше підтримували тих, хто потерпав від наслідків трагедії на Чорнобильській АЕС. А з березня 2023 року допомагають малечі адаптуватися від наслідків російської агресії. Цього разу 26 хлопчиків і дівчат їдуть на усе літо до Неаполя, Риму та Болоньї. І вони взагалі будуть подорожувати по Італії. Більшість дітей потрапить на море, а деякі з них потраплять у гори. В нас навіть в цій поїздці є декілька дітей, які потраплять в Диснейленд в Париж. У нас в Україні до нас долучився благодійний фонд «Союз спортсменів світу» на чолі з Самойленком Сергієм Семеновичем, який допомагає нам організовувати поїздки, за що ми йому дуже вдячні. Путівки надають дітям військових і загиблих захисників, а ще переселенцям і малозабезпеченим. Під опіку на 3 місяці українську малечу беруть італійські сім'ї. Вони проходять певне період для того, щоб взяти дитину. Вони проходять через міністерства всі і отримують певні документи на те, що вони мають право взяти українську дитину і, відповідно, вона буде проживати в них певний термін. Батьки впевнені, їхні діти у безпеці, зокрема, емоційно. По-перше, це відволікає. Вони будуть в новій обстановці, вони не будуть думати про те, що тут війна. Вони будуть відволікатись, відпочивати від цього. Тому я сподіваюся, що все буде супер. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення до Італії здійснили 9 поїздок. Відправили понад 200 дітей. І на цьому благодійники зупинятися не збираються. Цього літа італійський благодійний фонд «Пуер» спільно з благодійним фондом «Союз спортсменів світу» планують ще 2 поїздки за кордон. Альбіна Гриненко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».